Котюк Надія Олексіївна – мати 5 дітей. Найменшому сину 36 років, а найстаршій дочці – 52. Народжувати і виховувати їх довелося у важкий час. Однак це не стало на заваді щасливому материнству. І на ферму ходила, і вони ходили, і колиску носила, і за жолобом спали, і таку роботу робила. Бігала, і вдома робила, і на плечах носу їх. Жінка каже, з дитинства бажала їм простих, однак найкращих речей. Думала, щоб вони виросли, щоб були крепкі, здорові, вигучилися. Тепер, коли Надії Олексіївні присвоїли звання мати-героїня, нею гордяться 5 уже дорослих та добрих синів і дочок. Останнім часом материнство стає молодшим, однак його ціль залишається однаковою уже багато років. Майбутньому хотіла бачити дітей своїх доброзичливими, любимими, щоб поважали батьків в першу чергу, людей. І щоб було в них все саме найлучше. Таких матерів-рекордсменок на Хмельниччині чимало, і у планах обласних посадовців нагородити кожну. Ми гордимося всіма українськими мамами. Ми бачимо, яких хлопців, яких українських героїв виховали і поставили на ноги наші українські мами. Як зараз українські мами переживають за ту ситуацію, яка є в країні. І, скажімо, однозначно, наша перемога у цій війні багато в чому залежить від наших українських матерів. Надія Білова, Іван Мовчан зі Славутського району для інформаційного випуску.